Українців без російського паспорта у так званій ЛНР будуть вважати іноземцями. Окупанти вимагають, щоб українці на тимчасово окупованих територіях до кінця року отримали паспорти РФ. Ті, хто цього не зроблять, з 2025 року вважатимуться іноземцями, повідомили МВС Росії. Фактично, окупанти продовжили термін, коли люди на тимчасово окупованих територіях мають отримати нові паспорти. Зазначу, раніше начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор повідомляв, що вже з 1 липня 2024 року людину без російського паспорта на території так званої ЛНР можуть визнати іноземним громадянам і на неї очікує депортація, якщо вона становитиме загрозу для окупантів. Водночас росіяни знайшли метод, як депортувати тих, в кого вже є паспорт РФ. Населення на окупованій території можуть позбавляти громадянства Росії за порушення присяги. Враховуючи широке трактування обов'язків, викладених в її тексті, залишити без громадянства можна буде за що завгодно. Нововведення будуть стосуватись виключно осіб із захоплених територій. Друзі, я нагадаю, РБК Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – 1,5 мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців 109-ї бригади. Долучайтеся до збору і ви та підтримайте тих, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами.